Зйомка товариством не заповільнена. На рахунок чистоти скла не буду зводити акцент, ви самі все бачите. Це у нас приблизно 3-я година роботи каміна. Все виставили, підключили, заізолювали, зробили ось таку нішу. Ззаді підмурували подіум. Підключили димохід. Тут у нас одна така експериментальна приблуда, на ній зводити акцент не буду. Так, по повітрю, бо з одним чоловіком був діалог на рахунок подачі повітря, чи взагалі таке потрібно. Регулятор повітря даємо на максимум. Відео не передасть, але видно, яка тяга у нас по повітрю, тобто як повітря затягує в камін. Ось для чого, щоб вам кисень не брало з хати. Було 4, стало майже 9. І в нас